4 роки Закарпаття без перспективного плану. За цей час область втратила близько 400 мільйонів гривень. Роберт Горват з Валерієм Лунченком та Василем Петьовкою звертались до голови уряду Володимира Гройсмана та президента Петра Порошенка. Про це сказав нардеп під час обговорення децентралізаційних питань. Я не розумію, чому не було, скажімо так, якоїсь державницької позиції у президента, який його назначав. На наші звернення реагували, казали, добре, але віз і нині там. Документ важливий, адже децентралізація дозволяє залучати фінансування у громаду. Саме люди вирішують, на що їх спрямувати. Зараз ОТГ об'єднують 60% від ПДФО. На перспективу депутати планують на законодавчому рівні затвердити, щоб у громаді залишали всі 100%. Коли 40% йдуть в Київ, потім повертаються, це такий шлях не дуже короткий, а на місці голова громади міг би ці кошти зразу освоювати, планувати, як покращити життя людей на своїй території. На Закарпатті створено поки що 6 об'єднаних територіальних громад. Відомо, що ще 4 подали документи в обласну адміністрацію для їх затвердження. Ще в кількох розпочалися консультації та обговорення. У Воловці вчора була прийнята сесія про розпочаток створення Нижньоворізької об'єднаної територіальної громади. Інтенсивно ведуться, я особисто вчора був, по консультаціях Білківського, Іршавського району. І хочуть скористатися відповідним шансом, можливо, що цього року, щоб відбулися осінню в них вибори, і вже сформувати бюджет 2020 року. А вже незабаром відбудеться формування бюджету на наступний рік, однак кожна пропозиція повинна пройти перевірку аудиту. Тільки за 5 місяців поточного року в області виявлено порушень на сотні мільйонів гривень. 700 мільйонів ми відмінили торги та розірвали. З одного боку у нас область дотаційна, а з іншого боку під час контрольних заходів ми виявляємо, що відсутній контроль за надходженнями до місцевих бюджетів. Тож, коли саме в області буде перспективний план, наразі невідомо, але є сподівання, що документ затвердить чи нинішній склад обласної ради.